Вітання юних науковців. У Кам'янському прийшла щорічна церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань «Віва. Найрозумніше 2021». Це тріумфатори шкільних олімпіад та лауреати конкурсів з науково-дослідницьких робіт серед учнів Малої академії наук. З обдарованими школярами та їхніми педагогами поспілкувалася і знімальна група відкритого. Віталій навчається у 16-му колегіумі Кам'янського. Закінчує 11 клас. Хлопець написав наукову роботу про збереження культурних пам'яток Близького Сходу. За це дослідження хлопцю вручили премію «Віва. Найрозумніші 2021». Лауреат розповідає, захопився наукою завдяки шкільним урокам історії. Загалом я прийшов до цієї теми через важливість близькосхідного регіону у сучасній геополітичній ситуації, адже там відбувається значна кількість військових конфліктів і невелика кількість людей, в тому числі і страждає культура. Серед нагороджених і Микита Андрушко. Він здобув перше місце у національному конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Він представив математичний проєкт. Хлопець захоплюється програмуванням та створенням мобільних ігор. Каже, вступатиме до Дніпровського національного університету. Після закінчення вишу планує пов'язати своє життя з IT-сферою. Путь був дуже складний, дуже тернистий. Іноді мій научний руководитель працював навіть із лікарні. Но в целом мы очень довольны работой, очень довольны результатом, ну и очень довольны тем, что получилось занять призовое место. Загалом на перший міський етап конкурсу МАН свої роботи представили майже 1,5 сотні учнів 24 навчальних закладів Кам'янського. Далі 8 проєктів представляли Дніпропетровщину на всеукраїнському етапі. На церемонію нагородження в Палаці культури Лесі Українки зібрали як переможців, так і лауреатів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Це 144 учні загальноосвітніх закладів міста. 65 учнів надали свої роботи на другий обласний етап, і 33 з них стали переможцями. 8 учнів нашого міста представляли Дніпропетровську область на рівні України. Привітав майбутнє української науки і міський голова Андрій Білоусов. Він побажав талановитій молоді нових перемог і досягнень та вручив цінні призи. Я вірю в тому, що багато з вас зараз роблять перші шаги в велику науку. Я хочу поблагодарити вас за вашу настойчивість, за вашу цілеустремленість. Я вірю, що рано чи пізно, дійсно, хтось із вас, мабуть, більшість свой из вас, кто свяжет свою жизнь с наукой, начнет двигать науку нашей земли далеко вперед. На церемонії вручили призи і педагогам. Вчителька Леся Волошиненко та її учениця з історичним дослідженням дійшли до третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади МАН. Робота завоювала бронзу. В школі МАН, взагалі, я як педагог працюю з 2008 року. Але в цьому році моя учениця дуже прекрасна, вона дуже багато доклала своїх зусиль. Я як педагог займалася також наставництвом, і результат був колосальний. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких учнівських робіт МАН» проводиться у Кам'янському понад 10 років. І кожного року його учасниками стають все більше юних науковців Кам'янського. Стас Коновалов, Василь Самовар, ООП «Ньюз», телеканал «Відкритий».